Новорічні різдвяні свята на Хмельниччині офіційно стартували. Головне дійство в обласному центрі організували на площі біля кінотеатру Шевченка. Саме там і встановили новорічну красуню. Головна ялинка обласного центру цього року нічим не поступається столичній. Вони обоє займають 4-те місце у рейтингу найвищих ялинок України. Поступається лише Харківський, Дніпровський та Чернівецький. Тож висота цьогорічної хмельницької ялинки сягає 26 метрів. Прикрашена вона на новий лад. Ми відкриваємо нашу головну новорічну ялинку, ялинка, яка буде ошатніша, гарніша, тому що нові гірлянди, нова ілюмінація. Завітав на дійство і Святий Миколай. Дуже свято це чекають діти, дорослі. Це чудо. Приходить Спаситель Микола Чудотворець, який чемних, слухняних дітей звітає часто і гостинцем, подарунками. І вже за кілька хвилин головну красуню Хмельницького урочисто відкрили. Черзі відкриття гостини Святого Миколая. Та хоча більше дітей отримали подарунки, все ж займають чергу до святого. Усі як один кажуть, увесь рік поводили себе чемно, тож різочок не отримали. А для Миколая приготували вірші. Святий Отче Микола, мою хату не минай, подаруй мені утіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родин, красну долю для країни. Новий рік іде горами. У червоних чобітках. І зачок, хітячок, і з голок, і з пісок, і з печок посився під зачок. Віхала, віхала, до морозу їхала, сани мальовані, снім запаковані. Пухач хвалиться пігину, пів віддав мені первину, причеплю, причепоруся, потім паві покажуся. Старий рік минає, новий наступає, Христося рождає. Цього року дивують містян та гостей Хмельницького новорічним ярмарком та іншими заходами. Будуть новорічні ранки з 1 по 5 січня, будуть святкові вертепи на Різдво, ну і багато-багато цікавих заходів саме тут, на основній локації біля кінотеатру імені Шевченка. Резиденція Святого Миколая в обласному центрі офіційно відкрита. Діятиме вона до 15 січня. Кожен охочий має змогу завітати на гостину до святого. Двері резиденції відкриті для усіх, чи то діти, чи то дорослі. Дарина Денисенко, Сергій Захаров, Подільська панорама.